Щоб бурульки не травмували перехожих, усі власники і балансоутримувачі будівель, а також керівники організацій та установ зобов'язані подбати про це. Якщо від бурульок позбавитись неможливо, наприклад, вони знаходяться на дротах, яких чіпати не можна, аби не обірвати, то необхідно обмежити доступ до небезпечних ділянок. В управлінні житлово-комунального господарства Тернопільської міськради запевняють, ситуація із бурульками під контролем, збивають їх вчасно. Управління житлово-комунального господарства видали наказ 108, згідно якого всі підприємства, які обслуговують житловий фонд, зобов'язані слідкувати і вчасно збивати бурульки. В першу чергу це стосується будинків, де зовнішній водовідлив, тобто де шатрові покрівлі є, і це в основному центральна частина міста. На сьогоднішній день працює 3 бригади по збиттю бурульок, 2 автовишки, безпосередньо в центральній частині міста. Небезпечно у Тернополі не лише в центрі міста, де більшість будинків із шатровими дахами. Загроза травмування для тернополян та гостей міста є навіть у парку. Тому під час прогулянок також потрібно бути вкрай обережними, особливо з дітьми. Тому, проходячи біля високих дерев, спершу необхідно переконатись, що загрози падіння снігу чи бурульки нема. Приватні будівлі також під контролем, запевняють управління ЖКГ. А недобросовісним власникам загрожують штрафи. В переважній більшості приватні будинковолодіння, вони є огородженими і вони не несуть небезпеки для пішоходів і для проїжджої частини. Там, де є небезпека, відповідно працює і підприємство балансоутримувач, яке має сусідні будиночки, і працює муніципальна міліція над складанням штрафів і притягнення до адміністративної відповідальності.